У Дніпропетровську тим часом народжується, може, і не таке масове, зате демократичне і затишне явище. Пірс народив Пірса і назвав його молодим. Раз на тиждень просто неба на травиці і на свіжому повітрі на Дніпропетровській набережні в районі Лавки Щастя гратимуть по два молоді місцеві гурти за підтримку музикантів і вокалістів проекту «Пірс». У результаті голосування виберуть одного переможця, який у фіналі зіграє на одній сцені з якимось мегапопулярним українським виконавцем. Утім, організатори проекту завжди наголошують – ходити треба не на заїжджих зірок, а на своїх рідних. Проект «Молодий Пірс» – це дітище всім уже відомого Пірсу, яке дає можливість молодим колективам Дніпра показати себе та позмагатися із іншими групами за можливість виступати на одній сцені з зірками. Відкрити сезон виступів «Молодого Пірсу» довелося двом популярним дніпровським колективам – «Тримайся за» та «My Favorite Black». Групи будуть соревноваться за головний приз, це буде в кінці сезону, це буде запис пісні в музикальній студії. Ну і, звісно ж, можливість зіграти зі зірками нашими українськими. А в кінці кожного місяця разом з групою «Вечір Пірс» хлопці будуть виступати зі зірками. У більшості своїй дніпровські гурти тільки раді будь-яким ініціативам, тож на «Молодому Пірсі» грали залюбки. Говорять, природа, близькість із публікою та новий досвід – неабиякі пряники. Це новий формат такий цікавий. Ну, для нас це новий досвід, мабуть, привлечення якоїсь цільової аудиторії. Організація просто дуже класна. Тобто, відношення до музикантів – все дуже на високому рівні, це дуже приємно. Не везде. Далеко не везде так происходит. Можно сказать, начинающий фестиваль, он нужен для того, чтобы молодые коллективы начинали работать, были площадки, например, где выступить можно, поближе к народу. То есть это направлено на то, чтобы группы развивались и стремились к чему-то. Мне лично очень нравится. Я люблю выступать на открытом воздухе, особенно на площадках разного плана, разных жанров. Ініціативу підтримали і містяни. Молодий Пірс зібрав не менше люду, аніж звичайний. Мені здається, ідея хороша, але, в принципі, ці дві групи я вже слухала, тому вони не стали для мене чимось новим. А, в принципі, ідея дійсно хороша, її розвивати, продвигати буде взагалі замечательно. Ну, во-первых, це шанс для молодих груп, ну, навіть вже, пускай, не молодих, але... По-моєму, це круто. В цьому ж, вроді, сама соль, ну, якби, те, що не в закритому якомусь приміщенні, на набережній, любой підходить, слухає. Голосування за найкращий гурт продовжується на сторінці «Молодого Пірсу» ВКонтакті до кінця тижня. Тож проголосувати за свого фаворита ви ще встигаєте.